Сергій Васильович Балюк, це єпископ Християнської Іванівської церкви Живого Бога України. Він нам сьогодні розказав про молитовне віче, яке буде 2 серпня о 18 годині на Михайлівській площі. Розказав і історію хрещення Русі, і навіщо це молитовне віче. Дуже цікаво було, Сергій Васильович розказав, якою має бути правильна молитва до Бога. Ну і взагалі, сьогоднішнє інтерв'ю було досить цікаве. Як людині навчитися вірити в того Бога, якого не бачиш, коли приходиш у таємну кімнату? Чому іноді зникає вірність Богові після проявленої милості Божої? Ну і взагалі, дуже чудово. Дякуємо Сергію Васильовичу. Ми відмічаємо 1027-му річницю хрещення Руси України. Про цю подію ми не можемо забути, тому що ця подія назавжди змінила вектор розвитку історичного нашої країни, нашої держави. Також Україна сьогодні переживає важкий період свого становлення, тому без молитви не обійтись. І ми очікуємо, що Бог дасть відповідь на ці прохання і на ці молитви священнослужителів, а також простих людей, які прийдуть 2 серпня о 18 годині на Михайлівську площу, щоб помолитися Богу.